У Кривому Розі слідчі департаменту внутрішньої безпеки накрили цілий відділок управління патрульної поліції. Співробітників запідозрили у хабарництві. На систематичній основі з метою власної наживи, погрожуючи притягненням до відповідальності, співробітники відділу реагування патрульної поліції Криворізького районного управління поліції вимагають та отримують хабарі з місцевих мешканців в особливо великих розмірах. Жертвами нечесних на руку правоохоронців були криворізькі підприємці. За даними слідчих, патрульні вимагали в них чималі гроші, аби не заважати бізнесу. Трьох співробітників управління правоохоронці зловили в момент, коли ті отримували хабарі. Правоохоронці затримали трьох учасників злочинної змови на гарячому. Начальника відділу затримали на одержанні 10 тисяч гривень хабаря. Його підлеглого також на 10 тисячах гривень, а слідчого поліції на отриманні 20 тисяч гривень хабаря. Як встановило слідство, патрульні протягом кількох місяців збирали величезні хабарі із підприємців. Правоохоронці задокументували 10 злочинних епізодів діяльності викритих фігурантів. Співробітники відділу реагування патрульної поліції з добровільної згоди за координацією свого керівництва збирали понад 3 мільйони гривень хабарів щомісячно з місцевих підприємців, фермерів, співробітників залізниці, а також осіб, які займалися незаконною порубкою лісу. Крім того, за даними правоохоронців, нечесні на руку поліцейські вимагали хабарі і водіїв, яких ловили нетверезими за кермом. Про це написала у своєму фейсбуці генпрокурорка України Ірина Венедіктова. У слідства є інформація, що від підозрюваних можна було відкупитися від адмінвідповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння. Це при тому, що за 10 місяців 2021 року ми скерували до суду більше 300 обвинувальних актів про вчинення п'яних ДТП. Наразі слідчі повідомили про підозру за статтею вимагання та одержання хабаря 11 патрульним. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Невдовзі суд має обрати їм на час слідства запобіжні заходи.